За мир в Україні, у кожній родині та в серцях людей. За це молилися під час екуменічної служби, яку провели римо-греко-католицькі священники. Урочиста меса передувала відкриттю пам'ятного знаку «Полум'я миру». Для цього у Павшину завітали нащадки королівського роду Габсбургів – Шандор та Герта Маргарет Габсбург-Лотрінген. Так, це ви – апостоли миру. Апостоли Фріденс. Апостоли миру. Denn ihr seid gekommen, uns hier in der Ukraine mit der Flamme des Friedens zu entzünden. Бо ви прийшли сьогодні до нас в Україну, щоб запалити це полум'я миру. Відкрити пам'ятник вдалося завдяки громадській організації «Полум'я миру», президентом якої є Герта Маргарет Габсбург-Лотрінген. Пам'ятник полум'я миру відкрити 3 травня 2018 року. Президент полум'я миру Герта Маргарет Шан. За словами представниці королівського роду, пам'ятник повинен спонукати людей жити в мирі, дружбі та злагоді. Для нас велика честь і радість. Heute hier in Bosching das Friedensdenkmal Flamme des Friedens zu enthüllen. Відкривати сьогодні тут у Павшино пам'ятник полум'я миру. Він знаходиться тут в знак миру, щоб мирно в мирі думати, в мирі діяти. Beide Materialien. Holz und Stein. Оба матеріали, дерево і камінь, sind auf jedem Kontinent dieser Erde vorhanden. Можна знайти на будь-якому континенті нашої землі. Es ist auch ein Symbol für die Kunst. Це також символ мистецтва. Kunst ist eine Sprache ohne Grenzen. Мистецтво – це мова без кордонів. Es verbindet. Вона об'єднує. Пам'ятник полум'я миру складається з двох компонентів. Це камінь, який поєднаний скульптурою, виготовленою з горіхового дерева. Для багатонаціонального села Павшино цей знак буде символічним. Цей пам'ятний знак як символ миру, терпіння, радості, віри, надії. І він дуже доречний у Павшині, тому що у нас Павшино – село різнонаціональне і різноконфесійне. Ми є історично німецьке село, швабське село. Ми цю історію фактично залишаємо, щоб підтримуємо традиції. Тут компактно проживало багато людей німецької національності, не тільки німецькі, німці і австрійці, тому вони захотіли відвідати це село, але народилася така ідея. Громадська організація «Полум'я миру» співпрацює із Закарпаттям вже не перший рік через посольство миру у Україні. Точно копію міста вдалося зробити цього знаку. Для мене честь вручити вам цей символ. Кримські знаки роста і ідентичні символи. Так, так, так. Тут два невеликі пропорції, які символізують дружбу австрійців і українців, Австрії і України. Горіти вогник миру буде у подвір'ї Павшинської сільської ради. На думку присутніх, він не матиме ні меж, ні кордонів та розростеться в душах і серцях людей великим вогнем миру, злагоди та дружби.